Куди піти у Луцьку з малечою? Це питання актуальне для багатьох батьків, які хочуть розважити своїх дітлахів у такий непростий час. Ми з моєю напарницею Кароліною вирішили перевірити, які послуги для дітей є у Луцьку, а також оцінити їх. Мене звати Кароліна, мені 7 років. Я навчаюся в 2 класі, займаюся балетом та музикою. У вільний час полюбляю малювати та грати в рухливі ігри. Отже, саме з рухливих ігор ми і розпочнемо. Ходімо! І як ви вже зрозуміли, робитимемо це в Адреналін Сіті. Цей культурно-розважальний центр функціонує ще з 2009 року і був першим такого роду закладом у місті. Сьогодні тут ігрова кімната, джампінг-центр, міні-картинг, кіно та величезний унікальний музей. Вважається, що це чудовий варіант для вихідного із малечою. Ми ж з Кароліною вирішили перевірити, чи так це насправді. З чого почати, моя напарниця не вагається. Ми йдемо на батути. Півгодини на батутах коштує 100 гривень, безліміт – 150. Батути, судячи з кількості дітей, чи не найпопулярніша для них локація в Адреналіні. Тут майже ніколи не буває порожньо. Окрім як пострибати, можна пограти футбол чи баскетбол, адже є спеціально обладнані ділянки з баскетбольними кільцями та футбольними воротами. Хоча це малечі якраз і не цікаво. Півгодини на батутах, каже Кароліна, цілком вистачає. Мені це сподобався. Ще білий такий. А ці сподобалися. Ну, деякі з тих такі були ще, що трошки не сильно, такі були вже прогнуті. Там ще не сильно я так пригала, але більшість мені сподобалася. Там як літаєш, як птаха. Не доводиться довго думати, куди піти далі. Увагу привертають яскраві гірки. Разом із ними можна полазити у лабіринтах. І до цієї ігрової кімнати знову ж таки входять батути. Ціна за гірки така ж, як за батути. Тобто за півгодини ми заплатили 100 гривень. На браслеті Кароліни написали до 15:30 і тішить те, що майже 10 хвилин ми маємо як бонус. Щоправда, цього навіть забагато. Кароліні вистачило і 20 хвилин. Дослідити лабіринт та прокататися на 2 гірках, що ведуть до басейну із кульками, що тут сподобалося чи не найбільше. З цієї гірки Кароліні і взагалі довелося спускатися пішки. Вона застрягла посередині. Сподобалось, так я тут вже пару метрів, 10, може, 5, доходила пішком просто. Отже, довго на гірках ми не затримуємось, бо нас чекає канатне містечко. На вибір пропонують 2 маршрути – нижній та верхній. За одне коло просять 50 гривень, а щоб його пройти, доведеться витратити не більше 10 хвилин. Звісно, усе залежить від дитини та її здібностей. Кароліна ж не боїться випробувати себе відразу на верхньому маршруті. Улюблений момент ще не всіх дітлахів. Там було страшно, що я думала, що там зупинюсь десь на середині і все. Але найбільше де сподобалось? На ті штучці. Пройти повз ігрові автомати, що розташовані у цій зоні, ми також не змогли. Один жетон вартує 20 гривень. Вибір Кароліни зупинився на ось цьому, що потребує швидкої реакції. Або не дуже, бо цим автоматом вже далеко не один рік. Здається, раніше, коли в цю забавку грала ще я, ці жабки вистрибували швидше. Зауважу, що автомати були вимкнені, але на наше прохання їх увімкнули. Нажимаєш, і вона поки там працює, якось там сильно нажала, воно все одно стоїть. Автосимулятор Кароліні сподобався більше, тож на ньому вона зіграла двічі. А після ігрового автомату ми вирішили покататися на справжніх машинах, тобто міні-картинг. 50 гривень ми заплатили за 3 хвилини такого задоволення, і цього нам здалося замало, тож вирішили продовжити. Підбиваємо підсумки. Найбільше Кароліні до душі припало канатне містечко. А наступний у цьому топі – ось цей міні-картинг. Сюди Кароліна ще точно повернеться. Автомати, щоб були з машинки теж обмивати. Найменше, я думаю, на гірках, тому що там якось незручно було з'їжджати, так? Так, куди? Там страшно дуже було. На якому? Там страшно, зупинялася дуже, бо якось боялася, що перекурне мене. Та, що така була дуже закручена? Крута.
та я пішком. Там пішком друга, та ще і пішком поверталась. А тепер трохи про недоліки. Насамперед, це те, що не відразу зрозуміло, де платити за всі послуги. А після того, як ви знайдете барну стійку із відповідною табличкою, врахуйте, що не завжди за нею хтось є. І друге, в Адреналін Сіті трохи прохолодно. Звичайно, малеча після батутів не захоче одягати куртку, а от я її майже не знімала. Попри все, у Кароліни висновок однозначний. Я думаю, що варто сюди приходити, тому що тут багато розваг і дуже цікаво. Отож, наша розважальна частина завершилася, але не завершився сюжет, адже ми ще йдемо в музей науки та техніки. І якщо ж у вас музеї асоціюються із чимось нудним, де експонати ховаються під склом і доторкнутися до них не можна, то відкиньте свої стереотипи. Бо музей науки і техніки у Луцьку справді унікальний. До кожного предмету тут можна торкнутися, ба більше перевірити, як той чи інший працює. Отут, так, от. Ой, укрутив собі шлях. Дітям тут неабияк цікаво і їх тут чимало. Все роздивляються, тестують і таким чином стають ближчими до наук. Фізики, механіки, архітектури і навіть музики. Тут ви точно затримаєтеся надовго, як і ми. Адже, аби роздивитися кожен експонат, потрібно чимало часу. Але цей музей однозначно потрібно відвідати кожному. Дитячий квиток у музей вартує 50 гривень, дорослий – 100. В середу вхід безкоштовний. Тож підрахуємо, такий день в Адреналін Сіті обходиться у 490 гривень. Щоправда, ми ще 50 гривень за міні-картинг винні, адже не застали нікого за касою. Чому так? Запитую у директорки закладу. Територія, яка під ігровими майданчиками, під розвагами, ця територія належить орендарю. Звичайно, приймемо міри, розберемося. Щодо ще одного недоліку, який ми виокремили – температури, кажуть, щодня її контролюють. Там, де приділяємо увагу більше маленьким діткам, то там температуру дотримуємо порядка 19 градусів. А так в цілому по адреналіну 17 до 17. Як часто ви відстежуєте, яка температура? Щоденно. Який заклад перевірити наступним? Пишіть у коментарях під цим сюжетом на нашому ютуб-каналі «Новини 12». А також діліться своїми улюбленими місцями. Ольга Матвієва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12-й канал.